Пішохідні переходи, власний автопарк, станції поліції та надзвичайників, бензоколонка і навіть світлофор, що перемикає світло. У містечку Автоленд все неначе у реальному житті. Тут в ігровій формі правилам дорожнього руху навчатимуться найменші мешканці житломасиву Інгулець, котрі відвідують дитсадок номер 187. Плануємо ж проводити заняття, ви бачите, тут можна розвернути різні сюжетно-рольові ігри. Установили ми зони поліції, лікарні, автозаправки, пожежної частини. Діти попадають в якусь незвичайну ситуацію, як вони діють, що повинні вони робити. Все це стало можливим завдяки участі закладу дошкільної освіти в програмі соціальних ініціатив Метінвесту «Місто нашими руками». Слідом за спортивним майданчиком «Автоленд» став вже другим проєктом у дитсадку номер 187, котрий допоміг реалізувати інгулецький комбінат. Уже у нас якби традиції є, що вони допомагають нам реалізувати наші проекти для того, щоб майбутнє дітей було щасливим і безтурботним. Це системний підхід компании «Метинвест» к реализации тех инициатив, которые исходят непосредственно от жителей. Сегодня достаточно интересный проект. Это проект «Автоленд». Этот проект направлен на развитие маленького поколения. После детского дошкольного учреждения они будут уже осведомлены о тех азах правил дорожного движения. Аби зробити містечко Автоленд ще більш реалістичним, на свято відкриття об'єкта запросили і представників міської патрульної поліції. Вони радо взяли участь у перших кроках навчання дітлахів правилам дорожнього руху. З самого дитинства потрібно прививати знання правил дорожнього рухання. Провели перший урок. Дітки чудово справляються зі своїми обов'язаннями, тобто вже знають, що таке красний сигнал світофора, жовтий, зелений, на який сигнал світофора потрібно зупинятися, на який бути внимательним, а на який потрібно переходити дорогу. Результатами уроків вже ладні похизуватися. Коли треба переходити дорогу, знають на пам'ять. Коли горить зелене світло, або коли зелений чоловічок, щоб не постраждати. Можна бути впевненим, невдовзі знання цих дітей про правила дорожнього руху лише розширяться. І все це завдяки містечку, що допоміг облаштувати інгулецький комбінат групи «Метінвест».